Віра Дрипа прийшла на сесію районної ради. Виступає проти пониження ступеня Піщанобрідської школи. Тут навчається її дитина. Жінка каже, що не хоче переводити дитину до іншого закладу. З 16-го року боремося з цим, всіма силами їздимо на кожну комісію, на кожну сесію, просимо, народні виборці наші більш-менш прислуховуються. Ну, все-таки не допускають пониження нашого ступеня. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту райдержадміністрації Михайло Маркін виступає за пониження ступеня Піщанобрідської школи. Чиновник говорить, ті гроші, які виділяють на зарплатню вчителів цієї школи, можна розподілити на інші. Наприклад, на Станківську, де навчаються 190 учнів, та на Широколанівську, де навчаються 150 учнів. Не кажеться, що ці гроші зекономляться і хтось їх кудись забере. Ніхто забирати не буде, але їх можна більш раціонально використати. Частина зареєстрованих на сесії депутатів з таким рішенням не згодні. Я вважаю, що недоцільно було виносити сьогодні це питання. Його недоцільно було виносити. Ви не дослухались до слів депутатів. Вони, я думаю, будуть в своєму рішенні правильно обмірковують це, тому що якби на сьогоднішній час був придбаний автобус, була проведена робота і була дорога, питання не стояло в тому, що люди виходять. Ви зрозумієте людей. Я, наприклад, цих людей розумію. Вони вийшли не від того, що їм хочеться оце все піднімати і кричати, бо їм так хочеться. Ні, вони хочуть зберегти. Відповідь, скільки вони отримали коштів, давайте, скільки вони отримали, і потім ми знімемо це питання. Якщо так, пусть відповідають на вихідні. Після депутати районної ради перейшли до голосування. Кевич Віктор Володимирович, Гапчук Олександр Петрович, Кочегура Руслан Олександрович. Михайло Маркін каже, що це питання розглядатимуть повторно. Я думаю, що буде, тому що це державна програма, реорганізація, оптимізація мережі. А все на рішення депутатах. Як депутати рішають, так і буде. В результаті 8 депутатів проголосували проти пониження ступенів Піщанобрідської школи. 5 за та ще 5 утрималось. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв.